У столиці пішла під землю дорога. Аварія сталася в одному з центральних районів. Як з'ясувалося, прорвало старий водогін. Вода залила частину траси та зелену зону. Через це утворилася глибока яма. Постраждалих немає. Воду в житлових будинках не вимикали. Комунальники перекрили тільки частину дороги. Наразі аварію ліквідували. Ремонтні роботи триватимуть до ранку.